П'яний водій перекинувся на авто, коли тікав від патрульних. На вулиці Коновальця патрульні помітили Volkswagen на іноземній реєстрації, що рухався вночі з вимкненими фарами. Інспектори через гучномовець сказали водію зупинитись. Проте чоловік тільки додав газу. Втім, на вулиці Городоцькій Шумахер не впорався з керуванням, заїхав в огорожу та перекинувся на бік. Чоловіка витягнули з автомобіля та викликали швидку. Але від госпіталізації він відмовився. Перевірку на стан алкогольного сп'яніння погодився пройти тільки у лікарні. Тому висновки експертів будуть відомі пізніше. На водія склали адмінпротоколи за вчинення ДТП, невиконання вимог про зупинку та проїзд на червоне світло. Через два дні ми вже будемо мати результати. Якщо вони підтвердять, що чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння, на нього складуть протокол за статтею 130, і чоловіку буде загрожувати штраф 10 200, а також позбавлення прав терміном на один рік.